Хотілося б акцентувати увагу на те, що в нашому місті знову зареєстровані факти шахрайства. Я вже неоднократно з цієї трибуни звітував і для засобів масової інформації говорив, але знову наші мешканці стали жертвами шахраїв по телефону. Шахрайство все теж, коли дзвонять пенсіонерам, в основному це пенсіонери стають жертвами цих злочинів, і повідомляють, що їхні близькі родичі стали учасники якихось кримінальних подій, і за їхнє визволення необхідно платити гроші. Такі у нас факти зареєстровані, і, на жаль, пенсіонери, замість того, щоб повідомляти в міліцію, з'ясовувати причини, зразу перерахували гроші. Також набуває поширення, це аналізує останні пару місяців, шахрайства за допомогою інтернет-ресурсу. Тобто, я вже говорив, опять же, наші громадяни активно щось намагаються купити через інтернет, що-то продати. Реєструються на сайтах Privat24, інших сайтах інтернетовських, але не завжди розуміють, що особи, які їм зателефонували і зв'язались з них за допомогою інформації через інтернет, можуть бути шахраї. Так і з прикладів. Із прикладів, щоб можна було доступніше об'яснити. Громадянин наш місцевий намагався продати станок, дав об'яву відповідну в інтернет-ресурсі. Йому зателефонували. Сказали, що готові придбати станок, не дивлячись на нього. Все влаштовує, і ціна без торгу. Але необхідно в ближайшому банкоматі або ж терміналі поповнення карток Приватбанку, ввести свою карточку. Ну, в ітогі телефонної розмови з виконуючи вказівки невідомого по телефону, людина стала жертвою і перерахувала зі своєї карточки 1000 гривень. Такі випадки не поодинокі. Більшість шахрайств у нас зараз якраз іменно з використанням телефону і інтернет-ресурсу. Тобто шахраї на даний момент не обов'язково повинні прийти до вас. Вони можуть вам зателефонувати. Тому акцентую увагу, щоб були пильними, коли здійснюють операції з засобами інтернету, а також по телефонним розмовам. Віталій Володимирович, общественна організація «Аван». Небольшой вопрос такой. Все мы видим в средствах массовой информации, как что творится в Горловке, в Славянске, захватывают УВД. К вам такой вопрос. У нас в городе настроение наших работников УВД, их позиция, будут ли они сдавать наше УВД в руки захватчиков? Не надо спрашивать, это серьезный вопрос. У вас оружие, мы как участники боевых действий, мы не хотим, чтобы у нас по городу ходили люди вооруженные, город маленький, с разговором с вашими сотрудниками, некоторые из них хотят выйти даже на себе. Я вам готов відповісти, що в міському відділі є співробітники, які не допустять здачі зброї. Тобто наша основна мета, і для цього робиться все, щоб зброя не пішла з міського відділу, щоб вона не залишилася потім у невідомих в нашому місті. І тому для цього вжиті всі необхідні заходи.